На сцені обласної філармонії молодший представник родини Леонових, син Віталій. Каже, для нього за честь грати з академічним симфонічним оркестром Хмельницької обласної філармонії, бо з ним зіграв ще у дитинстві у 7 років. Для мене це дуже велика честь грати з цим оркестром, тому що це саме той оркестр, з яким я вперше зіграв у віці 7 років, здається. Тому завжди це є великою честю і завжди це дуже хвилююче для мене. Про свого сина як музиканта мама Олена Леонова каже, він не міг обрати інший фах. У нашої дитини просто не було шансу не стати музикантом, тому що всі наші будні, наші вихідні, наші свята були всі пов'язані із роботою. Їхній колега, художній керівник Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик певен, що це покоління музикантів знають не тільки в Україні, а й за кордоном. Дуже приємно і цікаво буде побачити цих трьох видатних музикантів на одній сцені, бо не так багато є таких, особливо в нас на Поділлі, не так багато є мистецьких родин, де є таке ціле покоління людей, які працюють в одному напрямку. За словами Сергія Леонова, проєкт «Музичні династії» має майбутнє. Проєкт «Музичні династії», ми періодично будемо його втілювати в життя, щоб це було, ну, так би мовити, стимулом для музичних сімей розвиватись і підтягувати дітей своїх, залучати до вже такої солідної професійної сцени. Побачити династію музикантів Леонових в одному концерті можна в обласній філармонії 19 квітня. Початок о 18:30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.